Дорога церква, гості церкви, перш над усе, хочу сказати слава Богу. Продовж нашого чудового богослужіння також звернемося до Божого Слова, щоб від нього черпати Божу мудрість, Боже повчання, Боже світло. Матвія, 16 розділ, будь ласка, відкриємо. Матвія, 16 розділ. Зачитаємо слова Ісуса Христа. Матвія, 16 розділ, зачитаємо з 13-го тексту. Прийшовши в околиці Филипової Кесарії, Ісус спитав своїх учнів: «За кого мають люди сина чоловічого?» Ті відповіли: «Одні за Іоанна Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію, або одного із пророків. На вашу ж думку, до них каже, хто я?» Озвався Симон Петро і заявляє: «Ти Христос, Бога живого Син». У відповідь Ісус сказав до нього: «Щасливий ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров це тобі відкрили, а Отець мій Небесний. Тож і я тобі заявляю, що ти Петро, скеля, і що я на цій скелі збудую мою церкву, і що пекельні ворота її не подолають. Я дам тобі ключі небесного царства, і що ти на землі зв'яжеш, те буде зв'язане на небі, і те, що ти на землі розв'яжеш, те буде розв'язане і на небі». Це слова Ісуса Христа. Вперше ми зустрічаємо в Євангелії, де Він сказав, що Він збудує церкву свою, і зразу ж сказав, що вона буде така міцна, що ніякі ворожі сили, ніякі сили аду, сили пекельні, диявольські сили її не здолають. Церква Христова. Що це? Хто це? В переводі з грецького це значить група людей, яка має мету виконувати волю Божу, яка має одну мету – жити за заповідями Божими, догоджати Богу, ходити Божими путями. Як ми сьогодні чули в першій проповіді, що це ті люди, які вважають, що Біблія – це їхнє світло в житті. Біблія – світло в житті, проганяє темряву. Тому церква – це люди, це група людей, які об'єднані ось цією ідеєю, цією ціллю. А храми часто називаються церквою. Це так, помилково. Тому що храм – це приміщення, в якому збирається церква, в якому збираються люди Божі, поклоняються Богу. До них приходить Бог, навідує їх і робить свою Божу роботу в їхніх долях, в їхніх серцях. Тому Ісус сказав, що в нього будуть такі люди. Церква – це такі люди. В нього будуть такі люди, які будуть вірити йому, які будуть слухняні йому. І вони будуть такі сильні, що диявол не зможе їх подолати. Вони будуть сильніші за диявола. Чому? Бо в них буде жити Христос. Хвала Ісусу Христу. І ми бачимо вчення Євангелії щодо цих людей, щодо церкви. Яка мрія Божа, або який образ цієї церкви, як Бог її бачить. Як і сьогодні вже читалось в проповіді, перше, що Господь бажає від цих людей, це святості. Блаженні чисті серцем. Вони Бога побачать. Побачать вже сьогодні, в своєму житті, в своїх справах, що з ними є Бог, Бог їм помагає, вони в мирі з Богом, і це свідчить їм їхнє серце. Воно засвідчить, що відносини з Богом чудові. Тому перше, чим ця група людей особлива серед всіх людей, що вони мають святість Божу.
святість Божу. Тобто вони живуть по Слову Божому. Жити свято – це жити по Божому Слову. Це жити по Божих заповідях. Це бути покірним Богу. Прийняти цю святість в момент покаяння, коли людина кається, просить Бога прощення, Бог їй прощає. Для людини це даремно, безплатно. А Ісус, щоб простити людині, коли вона кається, Ісус заплатив дуже високу ціну. Не срібло, не золото. Хоч Він володар усіх скарбів планети нашої. Але Він платив не срібло, не золото. А пише апостол Петро, своєю кров'ю. Він заплатив за це своїм життям. Він з неба зійшов і пішов преісподні міста землі для цього. Своїм життям, мученицькою смертю. І от коли людина кається, Бог її прощає. Він омиває кров'ю Ісуса Христа, її дух, душу і тіло від всякої нечистоти. Людина отримує цей статус святості, свята. І вже людина може зустрітись з Богом, попасти в небо, бути в небі, коли земне життя закінчиться. І далі як берегти цю святість? І далі як берегти цю святість? Залишатись в святості – це жити по Божому Слову. Це жити, бо все дуже просто. Жити по Божому Слову. І так перше, чим відрізняється ця група людей, Церква Христова, серед усього населення планети, вони стараються жити по вченню Ісуса Христа. І вони святі, чисті. І з ними перебуває Бог. До них приходить Бог. Як проповідь звучала, ці люди мають обмеження, вони стараються догодити Богові. І якщо щось в житті Богові, це Бога не догоджає, це Бога не славить, це, вони цього не роблять. Вони обмежують себе тим, що угодно Богу. А те, що угодно Богу, то не те, що ці люди, як, знаєте, закуті в якісь правила такі вузькі, і в них життя не цікаве, не веселе. Ні. Те, що догоджає, те, що угодно Богу, як Бог хоче бачити наше життя, це життя прекрасне, життя щасливе, радісне, романтичне життя, життя веселе, життя, яке має прекрасне майбутнє. Не те, що обіцяли нам якісь політичні партії прекрасне майбутнє, а дійсно прекрасне майбутнє. Чому я називаю християн самими мудрими? Чому? Тому що вони на землі живуть з Богом і забезпечили собі загробне життя в небі. Тому що кожна людина має загробне життя. Має. Бо людина вічна, як вічний Бог. Є рослинний світ, тваринний світ, а є людина, вінець Божого творіння. В людини є внутрішній чоловік, він вічний. І от ті, хто догоджає Богові, вони тим самим забезпечили собі загробне життя в небі з усіма святими. Слава Ісусу Христу! Це Він дає нам таку мудрість і такі знання так жити. Так жити. І ще хотіло б сказати зі сторони, за заповіді Божі, за закони Божі, як зі сторони. Сказав колись, Мойсей сказав колись, повторення закону, 4 розділ, що люди, які далекі від Бога, чужі для законів Божих, коли вони познайомляться з законами Божими, то вони скажуть, які мудрі закони, який мудрий цей народ. Тому що Божі закони, Божі постанови, вони дійсно мудрі. Це в 4 розділі повторення закону 6 текстом. Що люди, які познайомляться з цими Божими постановами прав, вони скажуть, ого, як все мудро, які розумні люди. І за якими вони розумними правилами живуть. І тому жити по Божих заповідях – це не обмежити себе. Хтось сказав, дисципліна – це не рабство, а це відсіч всього зайвого. Всього зайвого – те, що нас обкрадає, те, що нас обмежує, те, що нас комплексує, те, що нам розвитку не дає. Тому дисципліна – це жити за Божими заповіді, і ми розцвітемо. І каже, і в старості свіжі, плодовиті, да? І в старості ця людина почуває себе здорово, яка йде Божими заповідями. Яка йде Божими заповідями. І друге. Друге, що хочеться відмітити в церкві Ісуса Христа, якою Ісус є, хоче бачити оцю групу людей, яку Він купив ціною свого життя. Це, щоб ці люди були наповнені
і об'єднані любов'ю Ісуса Христа. Наповнені, об'єднані любов'ю, не лицемірною, а любов'ю Христовою, не мирською любов'ю, а любов'ю Христовою, об'єднані між собою. І сказав Ісус в 13 розділі Івана, ми це читаємо, майте любов між собою. І далі Ісус каже, якщо ви будете так, мати любов між собою, 35 текст, 13:35, то люди, які далеко від Бога, неоцерковлені ще люди, люди, які ще Біблії не читали, дивлячись на ваш образ життя, скажуть, ви Божі люди, ви учні Божі, ви особливі люди. Всі знають, каже, що ви мої учні, як будете жити, 35 текст, по любові, 13:35. Господь бажає, і коли ми читаємо первосвященницьку молитву Ісуса, то вона саме про це була, щоб були єдині, оця група людей, щоб була єдина, щоб Бог їх зберіг в цьому світі, щоб вони були між собою дружні, єдині, об'єднані любов'ю Христовою. Це така мрія Божа. Це така характеристика церкви Христової, правдивої церкви, євангельської церкви, біблійної церкви. Така риса чудова і прекрасна, таке хоче бачити Господь. І це є здорово, тому що в світі багато зла, багато ненависті. І написано, Ісус сказав, через те, що множиться беззаконня, холоне любов. В суспільства холоне любов, люди стають жорстокі. Ось дивіться, характеристика останнього часу, яка характеристика людей останнього часу. І тому тут любов в цьому світі, любов Христова, це, знаєте, як світло в темряві, як знаєте, як спраглому холодна вода. Ось яка страшна характеристика в більшості в людей цього світу. 2 Тимофія, 3 розділ. Які люди будуть цей час? Які люди? 2 Тимофія, 3 розділ. І знаєте, і коли серед такого суспільства знаходиться церква Господня, це є так острівець відпочинку, це як оазіс, куди може прийти душа людська і спочинути, зустрінути любов Божу, відчути любов Божу, мати благословіння любові Божої. Ось бачите, яка страшна характеристика людей останнього часу. І тому церква Христова, вона має бути багата любов'ю і цим перше всього славитись, щоб по цьому впізнавали церкву Ісуса Христа, що вона свята, всякої розбещеності нема, і вона повна любові Христової. І третє, що хотілося б відмітити, що Господь хоче бачити в своїй церкві, ось це, як сказано, в Нагірній проповіді Ісуса, що діти мої, люди мої, хто за мною йде, моя церква, моя група людей, каже, ви світло для світу. Ви світло для світу. Ви сіль землі. Ви світло для світу. І коли вже він останні прохання свої залишав для учнів перед тим, як піднятися, він сказав, залишайтесь в Єрусалимі. Залишайтесь. 3 роки їх вчив і сказав, залишайтесь в Єрусалимі, поки приймете Духа Святого, третю особу Божества, Духа Святого. Коли прийде Він і вже буде управитель церкви до другого приходу Ісуса, Духа Святого. І коли ви приймете Духа Святого, то з Духом Святим, дії 1:8, каже, з Духом Святим ви будете мої свідки. Ви будете про мене розказувати, що нема іншого імені під небом, через яке можна спастися, як тільки ім'я Ісуса Христа. І коли ви приймете Духа Святого, Дії 1:8, каже Слово Господнє, як ви приймете Духа Святого, ви приймете силу і станете мені свідками, де? В Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії і до краю землі. Ось така мрія Божа. Ось така мрія Божа. Він собі великою ціною купив цих людей, призвав, оправдав, іскупив, усиновив.
Дав їм святість, дав їм любов. Бо Римлянам 5 написано, любов Духом Святим виливається в серця наші. І потім каже, прийміть Духа Святого. Як ви бачите на екранах цей текст. Приймете Духа Святого. І ось ви маєте серйозні знання. Я 3 роки вас навчав. Маєте Духа Святого. І тоді ви станете свідками в Єрусалимі. Ви в Єрусалимі зробите моє ім'я популярним. Моє ім'я відомим. Ви багатьом розкажете за мене. Вам допоможе Дух Святий, сила Божа. Вам допоможе Дух Божий. Дасть і силу, і мудрість, і дарування дасть, і владу дасть, і інші здібності дасть. Дух Святий. Як ви приймете Духа Святого, з Єрусалиму ви підете по всій Юдеї. По всій Юдеї за мене розкажете. Після Юдеї ви підете в іншу країну, в Самарію. Це теж євреї. Там розкажете. Там розкажете про мене. І підете до краю землі. І до краю землі. І будете про мене розказувати, розказувати, розказувати. Про мене. Не про релігію. Не про обряди. Не про якісь постанови. Про мене. Про Ісуса і Його вчення. Хвала Богові Святому. Це така мрія Господня, щоб церква, віруючи, його група людей, щоб вони не замкнулись в якійсь пещері і не сиділи в якомусь монастирі. Бог, я, Бог і я, Бог і я, Бог і я. Ні. Бог і ти, Бог і ти. А потім іншим цього Бога принеси. І іншим розкажи про цього Бога. Іди з своєї пещери, виходь з свого монастиря, виходь з своєї зони комфорту, там тобі так дуже добре-добре. Іди туди, може тебе не будуть слухати, може тебе не приймуть, може тебе гоніння на тебе. Іди і розкажи тим людям, є надія, є надія, є можливість попасти в небеса. Хвала Богові Святому. Небо! Забезпечте себе вічним життям, бо Ісус є двері в небо. Ісус є шлях в небо. Ісус є правда. Є правда. Знаєте, було багато в світі, багато в історії людства лідерів релігійних, але їхні могилки є. А Ісус воскрес. І йому варто довіряти. Він гідний нашої довіри, нашої поваги, нашого посвячення. Він істинний Бог. І в ньому вся повнота. І він церкву створив. І він церкву створив. І ось такі зібрання, які ми маємо, це теж його задум. Це теж його задум, що ми так сходились, ми разом були, і ми вчилися, він в зібранні вчить нас, утішає, наставляє, ісцеляє, звільняє, перемогу дає, працює своїми людьми, підзаряджає їх, а тоді вони йдуть в цей світ, який холодний, холодний, любові так мало, і щоб ми йшли в цей світ і зігрівали їх любов'ю Ісуса Христа. Ось яке предназначення церкви. Ось яке, не просто самому спастися, а цей круг спасіння кинути сотням і тисячам людей, кинути його, щоб люди могли спастися. Бо як ми читаємо до римлянам, каже, як увірують, якщо вони про нього не чують, як їм ніхто про нього не розказує, як вони увірують? А як вони почують, як нема тих, хто піде і розкаже? Задум Божий такий, щоб церква Господня йшла і розказувала. І я хочу привести приклад старого заповіту. Коли Господь Авраама покликав, почав з Авраамом спілкуватись, він йому сказав, вийди з Ура Халдейського. І Авраам вийшов. Заможній чоловік, багатий такий чоловік. І він вийшов, і він ходив по землі, і він не війшов за життя своє в ту землю, яку йому обіцяв Бог, аж потомки його війшли в цю землю. Сотні-сотні років пройшли, і потомки його населили ту землю, яку йому Бог пообіцяв. Авраам – це батько всіх віруючих. Батько всіх віруючих. І одного його Бог вибрав серед багатьох-багатьох людей. І він відрізнявся тим, Авраам, від усіх людей, що він старався виконувати постанови Божі, устави Божі, закони Божі. Він вирішив ось так жити. Бог його випробовував, чи він йому вірний. Бог йому тести робив, екзамени давав. Авраам здавав ці екзамени. І Бог йому знов і знов засвідчував. І потім Бог з ним заключає союз. Союз заключає. В тобі благословляться всі племена земні. Хто тебе благословить, я його благословлю. Хто тебе проклинає, буде проклятий.
І це вже була така обіцянка про Ісуса в тобі, що через рід Авраама народиться Ісус Христос. І через нього будуть благословені всі племена землі. Навіть не євреї отримують благодать Ісуса Христа. Знаєте, ми похожі чимось на Авраама. Ми вийшли з цього світу. Ми фізично не вийшли. Ми вийшли духовно з цього світу. З гріховності цього світу ми вийшли. На узьку дорогу стали Ісуса Христа. І ми йдемо по цій дорозі. І батьківщина наша, як в Авраама, батьківщина наша не ця земля, а наша батьківщина – небеса. Ми пілігрими. Ми йдемо. Там спочинемо. Там спочинемо в небі. А зараз ми на дорозі в небо. А також приклад приведу новозаповідній, коли церква умножилась в Єрусалимі, 3 тисячі покаялось, 5 тисяч покаялось людей, які прийняли рішення угоджати Богові, а не жити за стихіями цього світу і пожадливостями цього світу, а виключно жити за вченням Ісуса Христа. Церква виросла, велика церква стала. І сталося так, що люди, які пішли з цієї першоапостольської церкви по світу білому, вони по-різному пішли. По-різному. І навіть передання кажуть, що апостол Андрій навіть прийшов на київські пагорби. Апостол Андрій навіть прийшов на київські пагорби і тут проповідував. В історії то там ми маємо такий аргумент, такий факт. І ми бачимо, як церква йшла. Сталося гоніння. Допустив так Бог, що Савл прийшов, і було жорстоке гоніння на віруючих, що він кидав у в'язниці людей, віруючих в Ісуса, людей, які поклоняються Ісусу. Навіть відповідальність на себе взяв за вбиття Стефана. Побили камінням на смерть Христового учня. Таке жорстоке гоніння стало, і люди розсіялись. І я в одній проповіді чув так: якщо не буде 1,8, то буде 8,1. Знаєте, дії 1,8. Ви приймете Духа Святого і станете мені свідками. А 8,1. Піднялось велике гоніння. 8,1. Дії святих апостолів. Піднялось велике гоніння на церкву. Розсіялися вони. По різним містам. Юдеї, Самарії. Вони розсіялися. І що 4-й текст каже? І ходили, і благовістили Слово. Навіть коли гоніння для церкви, це все рівно в тому плюс є. Бо не хотіли так піти. То гоніння розігнали їх, розбіглись. І вже розказують людям, де там оселилися, де вони стали переселенцями, де вони приютилися, хто їх прийняв. І вже вони там розказують, хто вони такі. Хто вони такі? Яка в них головна цінність життя? Віра в Ісуса, любов до Ісуса, покора Ісусу. І вони почали розказувати. І так само Филип прийшов в Самарійське місто, теж втікаючи від жорстокого гоніння, і почав розказувати їм про Ісуса. А Дух Божий почав через нього діяти. Почали люди зцілятися. Оздоровлення стало. Демони почали виходити з людей. Люди почали каятися. А він їм далі розказує про Ісуса розказує. А Дух Божий роботу робить велику в цьому місці, серед жителів цього міста Самарійського. І що? Пилип їм далі розказав вчення Христове і охрестив їх в воді. Як Ісус хрестився в воді, водне хрещення. І охрестив їх в воді. Вони прийняли водне хрещення, оставили гріховний образ життя, посвятили себе Ісусу Христу. Не іконі, не ідолу, Ісусу Христу. Апостоли в Єрусалимі почули, що в Самарійському місті рух такий пішов. Прийшли апостоли туди, мужі Божі, Симон прийшов, прийшли туди, подивились і кажуть, вам треба Дух Святий. Все чудово, але вам треба Дух Святий. І написано, і поклали руки на них, Петро і Іоанн, поклали руки на них, і вони отримали Духа Святого. Хвала Богові Святому. І ось і церква. Ось і церква утворилась. Ось і церква утворилась. А також і другий метод, як люди йшли на евангелізацію, це метод доброї волі, де люди згоджувалися і йшли. Павла апостола ми бачимо, місіонерські подорожі. Павло пішов, і в нього команда з молодих людей. Тимофій, Тит, Тихик,
Епафраз, Онісім, Силуан, Марк, Артем. І в нього велика команда молоді. І він з цією молоді ходив по містах і селах. І головна місія їхня була розказати про Ісуса. І зробити добре діло. Помолитись за людей, побути з людьми, допомогти. Вони фінанси шукали, хто де міг. Самі підзаробляли. А деколи церкви передавали їм пожертвування. І їхня задача була розказати про Ісуса як можна більшій кількості людей. Тому що в Ісусі спасіння, в Ісусі прощення гріхів, в Ісусі може бути прекрасне майбутнє в кожної людини. Хвала Богові живому. Тому що Ісус зруйнує всі діла дьявола в житті такої людини. Усі твердині сатани, усі узи гріха розірве і дасть людині повну свободу і прекрасне майбутнє. Хвала Богові святому. Знаєте, і сьогодні ми маємо молодих людей, які з доброї волі прийшли навчатись в місіонерську школу. Ніяк їх злий Павло колишній не вигнав з їхніх домів, з їхнього комфорту. Вони добровільно прийшли, щоб навчатися. Це 12-та група, яка буде навчатися 18 тижнів попереду. Ось Бог їх буде навчати через своїх рабів. Кожен тиждень буде приїжджати новий служитель, який буде викладати Слово Боже, заповіді Божі. І далі, щоб розказувати про Ісуса Христа і далі. І це чудово. І ми сьогодні за них помолимося, благословимо їх на це навчання, як сьогодні озвучували проповідники текст, щоб Бог відкрив їх ум для розуміння Писання, яке вони будуть 4 місяці, 6 годин в день, а то й більше, досліджувати, щоб укорінитись в цьому, утвердитись в цьому і далі розказувати про Ісуса. А Ісус буде працювати в серцях людей. Я думаю, друзі, помолимось також не тільки за це служіння, яке Господь дарував нам, і вже ось 12-та група вчиться, вже багато молоді працює, дехто вже і пастори, і деякони, і не тільки в Україні, а пішли за межі України, і Європа, і навіть на Кубі навіть є дві сестри, які працюють на Кубі. І трудяться там, розказують про Ісуса Христа. Так, хвала Ісусу. І вже до краю землі пішли. Вже наші випускники, і в Лісабоні відкрилась церква Португалія. Край землі? Португалія. Вже до краю землі. Тобто, брати і сестри, ми церква Христа, яке виконуємо слово Христа. І в Києві, і в Київській області працюють, і в інших областях працюють, в інших країнах працюють, і до краю землі пішли і працюють. Це є здорово. І я хочу попросити вас, дорога Церква Христова, таке прохання злободнівне, щоб ми теж помолилися. Не тільки за цю молодь, а знаєте, за що помолилися? Я вважаю, може це моя суб'єктивна думка, хочу з вами поділитися, а ви скажете своє міркування також. Я вважаю, що Церква Христа в Україні засиділась. Засиділась, мало йде. Йде мало. Йдуть багато. Якщо порівняти з нулем, багато йдуть. Багато є місіонерів, які пішли з України, по Україні пішли, по Україні. Є багато, але порівняючи з тим, скільки є спасенних і скільки пішло, то пропорція дуже така, знаєте, різниця дуже велика. І тому, щоб не прийшов до них Саул і не погнав їх, як оце Філіп втікав, і всі, і вони, втікаючи, розказували по дорозі, чого вони втікачі, що не їх не політика якась державна ганяє за те, що вони вірять Ісусу, тому вони гонимі. Ось. Щоб з доброї волі вони піднімались і йшли. Емігрували, сім'ї переїжджали, чуєте, переїжджали, свої коріння, можливо, так пустили глибоко, піднімались, переїжджали. Я казав, оце цими неділями я багато подорожував по Україні, служив церквам. Я казав, може ви в себе в церкві вважаєте, що ви такий слабенький проповідник, такий маленький ви проповідник, а ваші пастори, діакони, то там кедр ліванський. То я хочу вам сказати, що якщо ви давненько вже віруючі, і ви слухаєте проповіді, читаєте Біблію, коли ви підете на нове місце, де про Ісуса в тому населеному пункті 1005 не чули, ні однієї церкви нема, то ви знаєте, хто ви будете в тому селі? Для них апостол. Апостол. Бо ви так багато знаєте. Їхній рівень знань про Ісуса, о, такий манюнький.
А ви стільки знаєте, ви Біблію прочитали, масу проповідей почули, ви апостол для них будете. Коли ви розкажете за Ісуса особистість, за Його вчення, за Духа Святого, за майбутнє, хто така людина, хто такий Бог, о, скільки ви знаєте, масу. І я закликав Церкву Христову, проїжджаючи по Україні, по областях, вставайте, не спіть, вставайте, піднімайтесь, знайдете роботу на інших місцях, ми поможемо, я навіть так заявляв, якщо ви за кордон хочете поїхати, поможемо, буде наш супровід, юридичний, поселення, забезпечення, тільки їдьте і проповідуйте про Ісуса Христа. І в Європу треба їхати, багато україномовних, російськомовних населяють європейські міста, а проповідників нема. Ось церква в Мадриді, до нас приїжджає Славік Демко, він казав, 70% членів церкви в Мадриді – це українці і росіяни, які покаялись там. В Україні їм ніхто не розказав про Ісуса. А їм там розказали, і вони там покаялись. Знаєте, приїхали за євриками, а знайшли дорожче Ісуса. Хвала Богу і Святому. Знайшли дорожче. Тому за це також я закликаю вас, щоб ми помолилися, щоб Дух Божий так сильно-сильно мотивував, запалював, щоб ми не тільки молодь, знаєте, не тільки Тимофії, Тихіки, не тільки Епафраси піднімались, а навіть і Акіла, і Прискіла, сімейні люди, піднімались і подорожували, переселялись в інші районні центри і міста, де нема проповідника, де нема того, хто їм в суботу почитає, в неділю почитає закон Божий. Де нема. Залишали ті церкви, де в черзі, щоб проповідувати, сидять по 4 місяці. Сидять проповідь, готовлять свою 4 місяці. Іди там, де нема ні одного проповідника, і кожен день будеш проповідувати, аж язик буде боліти. Так багато треба буде проповідувати. Правда? Правда? А не сидиш в тепленькій церкві 4 місяці чекаєш. Тому це теж важлива молитва. Це теж. Епафрас молився за церкву в Колосах, 4.12 колосянам. За що Епафрас молився? 4.12. Перш над усе, не за зцілення. А що ви каже, були досконалі. Ось браття покажуть зараз вам цей текст. Епафраса, чи Колосянам 4.12. Каже, в молитвах за вас відстоює Епафрас, що ви що, прийшли до духовної зрілості. Духовної зрілості, стали досконалі, тобто духовно укріпились, духовно підбудрились так, Бога більше-більше пізнали, з Богом зблизились і були наповнені всякою Божою волею, повнотою Божою. І вже таку людину можна переселяти в інше місто, в якийсь районний центр, величезне село. Маса є населених пунктів в Україні. З минулої групи ми четверо людей відправили от село Білокоровичі. Рядом містечко Білокоровичі 3 тисячі населення. Містечко рядом 5 тисяч населення. Нема церкви Євангельської. Молоді люди поїхали туди. Якась хатинка. Роблять ремонт. Заселяються в цю хатинку. І будуть жити з тими людьми, щоб їх любити. Щоб за них молитись. Щоб їм добро творити і розказувати про Ісуса Христа. Чи не чудово? Чудово. Юність свою посвятили Ісусу. Я кажу молоді, молодь, подаріть квіти Богові, поки вони живі, а не зів'ялі. Вам 18, свою юність подаріть Богові. Вам 20, 30, подаріть Богові, ніж коли ви вже станете такі старенькі. І тоді до Господа. Хтось сказав, спасається молода людина, спасається життя. Спасається старенька людина, спасається душа. Тому що перед молодою ще все життя. І молода людина може сотням і тисячам розказати про любов Ісуса. І як це здорово. Правда, як це прекрасно. Тому ми вдячні Богові, що Дух Божий працює в церкві своїй.